Вітаю вас, друзі! На фоні цієї гарної вишні, яка зацвіла, як ви бачите, хочу вам продемонструвати оцю мою роботу дримбу друїд. Дримба ця трохи більша, ніж ті, які я раніше робив, бо цю я зробив з нержавійки прутка 6 мм, от, а ті я робив з прутка 5 мм діаметром. Колиска з абрикоса. Ну, тут реально настільки класний вигляд має колиска, що я думаю, ну, було б лишнє просто малювати щось, перебивати оцей гарний вигляд, гарну цю текстуру. Тому залишив так, як є. Дримба грає в тональності мі великої октави. Це без кульки, а з кулькою в тональності приблизно ре великої октави. Тут я зробив такий малюнок, таке гравіювання на декі. Я думаю, видно, да? Ну і ось послухайте, як вона звучить, ця дримбочка. Кому цікаво, замовляйте, і у вас буде теж такий гарний інструмент. Надійно тримається в колиски, просто вставляється в цю нішу, затягується мотузка. І можна носити дримбу на собі, чи просто покласти її в кишеню. Зроблено таким чином, щоб було як можна більше ергономічніше. Ну, тобто я роблю колиску по розмірам компактну, щоб їй було краще, ну, зручніше
наприклад, в кишені носити. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Звертайтесь. Я завжди буду радий для вас зробити якісний інструмент.